Що ти мелиш, що ти мелиш, подивись на свій вигляд. Хіба та християнка може виглядати як ти? Думаю, а ну я подивлюся, що то за фрукт. Заходжу на його сторінку, дивлюся, такий, знаєте, застебнутий кожен гузичок і голова застебнута. І всі. О, через ці окуляри видно, з ким маєш справу. Ця людина ж всім проповідує, розказує, як їм жити, такий серйозний про Карабас-Барабас, бо він за ниточки водить людей і дає їм ту аргументацію біблійну. І підтягує ті установки, які вигідні йому, щоб тримати людей в страху. Бо страхом можна дуже гарно керувати натовпом. І все, він їх страшить, жінку страшить, дітей страшить, мене страшить. Віруюча людина, яка любить Бога, може бути веселою. Уявляєте? Веселою, радісною, щасливою, жартувати, фонтанувати. Мати харизму! О! Отака має бути людина. Тому що в ній багато радості, в ній багато життя. Вона може ділитися цим. А чим ви будете ділитися? Скажіть, страхом? То що зараз в попиті? Та люди вже і так перестрашені. Нащо їм ще вашого релігійного страху? Люди хочуть любові. Любові Божої.